Вітаю вас. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Україна сьогодні вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 1944-го почалася депортація. Жінок, дітей, людей літнього віку зігнали до товарних вагонів і відправили за тисячі кілометрів від Криму. За офіційними даними, понад 190 тисяч людей вимушено покинули свої домівки, а за переписом національного руху кримських татар – 423 тисячі. Під час виселення і за роки вигнання загинула майже половина кримців. У 2015 році Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом кримсько-татарського народу. Події останніх 7 років свідчить про те, що російські правителі ні на йоту не змінили свого ставлення до народів, які не мають намір миритися з їх диктатом, з їх прагненням притворити як свій народ, так і народи захоплених територій покірливих холопів. Я абсолютно впевнений в тому, що рано чи пізно окупант буде вигнаний з нашої території, і руки, протягнуті на суверенітет і цілісність України, будуть зламані. На Донбасі поранений український військовий, у нього поцілив ворожий снайпер. Стан здоров'я бійця задовільний. Противник і далі ігнорує домовленості про режим тиші. Напередодні бойовики 9 разів атакували українські позиції. На ворожі обстріли наші армійці відкривали вогонь у відповідь. З передової репортаж Руслана Сміщука. Терикони на горизонті, побиті осколками габіони, на землі свіжі вирви. Це передові позиції під Красногорівкою, по той бік уже околиці Донецька. За останній тиждень ситуація стала набагато гострішою. Противник застосовує ствольні артилерійські системи типу МТ-12 «Рапіра». Атакувати бойовики намагаються в темну пору доби, щоб приховати обстріли від міжнародних спостерігачів. І хоча тут точаться позиційні бойові дії, іноді ворожі розвідники все ж таки намагаються підходити впритул до армійських окопів. Пару раз, що намагалися лісозмогою пробратися в наші позиції, провірити, як ми вночі ведемо себе. Ну, ми їх обнаружили. А ще на цих позиціях живе незвичний вояк. Чотири лапи, хвіст і сумний погляд. Пес, схожий на ведмедя, тож і прізвисько відповідне. Мишко. Нога перенес, мені плечевая розбита повністю. Контужений видала. Дишай, хороший мой. Саме через свій бойовий досвід, поранення і пережиті обстріли собака набув важливих навичок. Якимось чином він передбачає ворожі атаки і попереджає вояків. 15 хвилин до обстрілу мішання вже повіщає. Вогненосне, стрілкове, будь-яке, коротше. Що не відбувається, мішання вже возле бліндажа, в бліндаж. Молодую теж самочку навчив кімі. Теж реакція та сама. Чуття хороше. Тож кудлатого з кожною ротацією передають як незамінний оберіг. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Новини, телеканал «Інтер». Україна та Британія проведуть багатонаціональні військові навчання «Козацька булава». Це перший вишкіл такого рівня. Він має відбутися влітку на базі одного із тренувальних центрів Збройних сил України. Мета проєкту – напрацювання взаємодії між військовими формуваннями держав-учасниць, а також вивчення механізму ухвалення рішень за стандартами НАТО. У маневрах візьмуть участь армійці зі США, Данії, Швеції та Канади. Україну представлятимуть підрозділи ЗСУ та Держприкордонслужби. Сьогодні Верховна Рада розглядатиме питання звільнення відразу трьох міністрів – інфраструктури, економіки та охорони здоров'я. Долю урядовців вирішуватимуть на вечірньому засіданні, але цю тему обговорюють вже від самого ранку. Про все докладніше дізнаємося від Ксенії Барвіненко. Вона вже готова до нас приєднатися. Ксенія, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олю. Нарешті, після двотижневої перерви, депутати повертаються до роботи і, схоже, працюватимуть сьогодні до пізнього вечора, адже у планах одразу два засідання. Перше – пленарне, вже у самому розпалі, вже от навіть оголосили перерву посеред цього засідання. Депутати розглядали законопроект із пакету земельних. Хочуть дозволити купувати і продавати сільськогосподарську землю на інтернеті.
інтернет-аукціонах. А от на другому, позачерговому, депутати візьмуться за кадрові чистки в Кабміні. Хочуть звільнити одразу трьох міністрів – Владислава Криклія з посади міністра інфраструктури, Ігора Петрашка з посади міністра розвитку економіки. Причому обидва міністра написали заяви на звільнення за власним бажанням, а от міністра охорони здоров'я Максима Степанова з посади попросили. Що стосується пана Криклія, відверто говорячи, у нас найменше було питань до нього. Я особисто по пану Владу і мої колеги будуть утримуватися щодо його звільнення, хоча я розумію позицію, що він написав добровільну відставку, сподіваюся, що він знайде підтримку на своє рішення. Що стосується міністра Петрашко, до нього багато запитань буде голосування щодо його звільнення. Ну і найулюбленіший в лапках міністр – це міністр охорони здоров'я. Саме по міністру охорони здоров'я і є найбільша інтрига позачергового засідання. Адже подання на його відставку подав прем'єр Денис Шмигаль, мовляв, за провалену програму з вакцинації населення від коронавірусу. Але напередодні профільний комітет не підтримав відставку Степанова, тож долю міністра охорони здоров'я вирішуватимуть під час позачергового засідання уже в залі безпосередньо. Я думаю, що міністр зробив все, що можливо було від нього особисто, аби протистояти цій навалі. Те, що були прорахунки, і те, що прем'єр-міністр вважає їх достатніми для того, аби звільнити його з цієї посади, ну це також правда, і я схильний дослухатися до позиції прем'єр-міністра. Максима Степанова з посади буде відомо вже по завершенню позачергового засідання, бо поки навіть слуги народу не можуть сказати, скільки їхніх депутатів голосуватимуть за чи проти. Лише кажуть, що половина фракції готові підтримати відставку Максима Степанова, тож якщо і інші фракції тиснутимуть за, то ввечері після позачергового Максим Степанов вийде з парламенту безробітним. Олю. Дякую тобі, Ксенія. Це була Ксенія Боровіненко із Верховної Ради. І сьогодні на вечірньому засіданні депутати мають вирішити долю трьох міністрів. Не до Кличка. В СБУ розповіли, чому прийшли в будинок, де живе столичний голова. Мовляв, там проводять слідчі дії у рамках кримінального провадження щодо фальсифікованих нафтопродуктів. Та київського мера це не стосується. Своєю чергою Віталій Кличко зауважив, що спецпризначенці підіймалися на його поверх і навіть стукали у двері. Це зафіксували відеокамери. Втім, відчинити не було кому, бо мер був на тренуванні. Про деталі спецоперації правоохоронці обіцяють розповісти згодом. В Україні за минулу добу понад 4 тисячі нових ковідних інфікувань, шпиталізували 1000 хворих, вилікувалися понад 17 тисяч, померли 285 людей. Найвища статистика заражень на Донеччині, Рівненщині і в Києві. На сьогодні однією дозою протиковідної вакцини щепили майже 950 тисяч українців, двома – 27 тисяч. І сьогодні в Україні всі, крім однієї області, перебувають в жовтій карантинній зоні. Мінохорони здоров'я перевело до помаранчевого списку Донеччину, а Черкаська область знову жовта. За даними МОЗу, коефіцієнт нових інфікувань в регіоні не перевищує норми. В черкаській лікарні побували мої колеги. Ми не тримаємо очі, не тримаємо носа, не знімаємо ніякому разі свого респіратора, щиток і так далі. Рукавички також ви не знімаєте. Добре? Ось таким напутнім словом уже понад рік медсестри обласної лікарні проводжають кожну бригаду медиків, які йдуть до ковідного відділення. Вони стійко витримали три потужні хвилі епідемії. Нині Черкащина, побувши лише два дні в жовтій зоні, знову помаранчева. Постійно треба буде пацієнта знаходити. Ну, кожну годину перемірюємо всіх, а то й частіше. Зараз людей трошки менше, тому трошки нам легше. Наразі у відділенні 30 пацієнтів із тяжким перебігом хвороби. Кожному успіху в боротьбі з недугою медики радіють немов власному. О, супер, Олександр Іванович.
99-98, навіть будемо зменшувати вам потоки кисню. 44-річна Вікторія в ковідному відділенні вже 2 місяці. Її привезли сюди із двосторонньою пневмонією, майже непритомною. Більшість часу вона провела на апараті ШВЛ. Буквально 4 дні тому, да, Віточка, 4 чи 5 днів тому ми її забрали вже до нас у відділення. Вона зараз реабілітується після ковіду. Вони таку роботу роблять. Вони рятують людей, вони дійсно рятують людей. Я дуже вдячна їм. За кожного пацієнта медики борються до останнього. Проте висока смертність під час останньої хвилі вражає навіть досвідчених лікарів. Від початку року відділення втратило уже 30 людей. Пульмонолог Лариса Дудник показує знімок легень із двосторонньою пневмонією. У мене така, як звичайна. Не така, як звичайна? Зовсім. Вона інтерстиційна, це запалення проміжної тканини легень, запалення інтерстиції. Такі ознаки має новий британський штам, який нині накрив Україну. Він значно агресивніший і за симптомами відрізняється від уже звичного. Вже наші пацієнти не втрачають смак, вони не втрачають нюх. У них відразу розвивається дихальна недостатність. Перебіг тяжчий, дихальна недостатність більш виражена і має місце розвиток ускладнень. Навіть після виписування і начебто повного одужання лікарі радять пацієнтам обов'язково пройти обстеження і курс реабілітації. Та й розслаблятися зарано. Медики вже чекають індійського штаму, який може спровокувати нову хвилю захворюваності. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Туреччина взяла епідемію коронавірусу під контроль. Про це заявив президент країни Реджеп Ердоган. Однак суворі карантинні обмеження, зокрема комендантську годину, не скасовуватимуть щонайменше до 1 червня. Туреччина на 5-му місці в світі за загальними показниками заражень. А за минулу добу найбільше людей інфікувалося в Індії, Бразилії та Аргентині. Україна у загальносвітовому списку на 28-му місці і на 8-му в Європі. Україна звернеться до Білого Дому, щоб отримати протиковідні вакцини від США. Міністр закордонних справ доручив українській амбасаді розпочати відповідні перемови. Напередодні Сполучені Штати повідомили, що надішлють 80 мільйонів доз в інші країни. Це будуть препарати від 4 виробників. Для їхнього розподілу США враховуватимуть під ситуацію і потреби держав, а також співпрацюватимуть з різними міжнародними організаціями. Президент Джо Байден зазначив, що Америка зобов'язалася надати в 5 більше вакцин, ніж пожертвувала будь-яка інша країна. Ми повинні допомагати боротися з хворобою у всьому світі, щоб залишитися в безпеці тут, вдома, і робити правильні речі, допомагаючи іншим людям. Це правильний вчинок, це розумний вчинок і сильний вчинок. І влада США схвалила продаж Ізраїлю високоточної зброї на 735 мільйонів доларів. Про це пише видання «Вашингтон-Пост». Американці продадуть, зокрема, комплекти обладнання, щоб завдавати прицільних авіаударів. Конгресменам про угоду повідомили ще на початку травня до загострення між Ізраїлем і Палестиною. Утім, нині представники демократів висловлюють занепокоєння, адже американську зброю Ізраїль може використати для масштабної операції в секторі Гази. І армія Ізраїлю випустила по Лівану 20 ракет. Обстріляли місця, звідки намагалися вдарити по території єврейської держави. Тривають обопільні обстріли із сектором Гази. Напередодні Цахал доповів про ліквідацію ще одного із ватажків ісламського джихаду, а також удару по військово-морському підрозділу Хамасу та підземних тунелях. І прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заявив, що армія Ізраїлю на цьому не зупиниться. 5 тисяч біженців з Марокко прорвалися в іспанський ексклав Сеута. Це рекордне число мігрантів за добу. Люди на рятувальних кругах і човнах морем опливли паркан, що розділяє дві країни. Один з утікачів загинув. А серед уцілілих виявилося 1500 неповнолітніх. Усіх їх направили в табір для тимчасового розміщення. За домовленістю між Мадридом і Рабатом, нелегалів, які дістаються Сеути морем, висилають назад у Марокко. Однак мігранти не полишають спроб у такий спосіб пробратися до Європи.
У Дрездені в зіткненнях з футбольними фанами постраждали 185 поліцейських. У масштабні сутички переросло святкування перемоги місцевого «Динамо», що забезпечило команді перехід у вищий дивізіон Бундесліги. Правоохоронці намагалися вгамувати натовп, навіть застосували водомети. У відповідь полетіли пляшки, піротехніка і каміння, шпиталювали 11 офіцерів. Серед фанів постраждали 44 людини. Ще 4 десятки затримали. Футбол для всіх. У Кропивницькому створили спортивну секцію для дітей з синдромом Дауна, аутизмом та ДЦП. Їх тренує чемпіон світу з футболу та паралімпійських ігор Євген Зінов'єв. На одному із тренувань побували й наші кореспонденти. Вправи на координацію, динаміку та логіку. Так розпочинаються тренування в секції футболу для дітей з інвалідністю. А вже потім маленькі гравці вправляються в забивання голів. Футбол – улюблена гра 9-річної Насті. Тому щойно створили секцію. Мама відразу відвела доньку сюди. У мене дуже щасливі радісні емоції. Я дуже люблю футбол. Я хочу стати футболісткою. Наразі секцію відвідує 20 вихованців від 6 до 12 років. У всіх різні діагнози – ДЦП, аутизм, синдром Дауна. Батьки, що спостерігають за тренуваннями дітей, вже помітили – є позитивні зміни. Наша специфіка синдром Дауна, вони як равлики в мушлю закриваються, тобто для нього це можливість розкритися, свій потенціал, відчувати себе на рівних зі всіма. Тобто можливість по плані моториці порухатись, ну, емоції, радість, їх не можна тоді якось в кубку зібрати, тобто емоції тоді дуже радісні. Створили футбольну секцію для дітей з інвалідністю завдяки проєкту «Так я можу». Тренувальну базу надала Кропивницька спортшкола номер 2. А за тренерство взявся футболіст-паралімпієць, чемпіон світу та Європи Євгеній Зінов'єв. Я, возможно, являюсь для них маленьким примером того, что, будучи инвалидом, да, назовем это таким словом сейчас, и можно добиваться больших спортивных успехов, полной социализации, когда тебя принимают в обществе полноценно, и я думаю, это даст маленький толчок. Как бы тут особой методики какой-то особенной нету, да, там мы все-таки стараемся больше давать им то, что получают такие же здоровые детки в детско-юношеских спортивных школах. За рік тренувань Євгеній планує сформувати команду, а в майбутньому і брати участь у змаганнях. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Чернишов, новини телеканал Інтер, Кропивницький. Ранні овочі, які з'являються одним із перших, містять унікальний склад вітамінів і доволі популярний серед прихильників здорового харчування. Спаржа завойовує позиції на столах українців. Чому ж варто купити цю вишукану городину, знає Марина Михайловська. Посеред поля рядки непримітних зелених стебел. Це аспарагус або ж спаржа. Урожай збирають щодня, обережно відміряють стебла. Ті, що досягли 24 сантиметрів заввишки, зрізають спеціальним ножем. Іменно цей стебель, в принципі, в неї найідеальний, да? Тому що він в міру толстий, в міру тонкий. 15 років тому Лариса завезла перші саджанці аспарагуса з Європи. Висадила трохи, щоб чоловік-швед міг ласувати улюбленим продуктом із власного городу. А тепер годують чи не всю країну. На полях вирощують не лише популярну зелену, а й білу спаржу для гурманів. Підкапую, підрізаю і потихоньку винімаю. От, а остальное я закапую, щоб на следующий раз було. Делікатесні паростки ховають від світла, бо спаржа дуже швидко втрачає аристократичну блідість. Практично ті ж корневі, що і зелені, тільки із-за того, що ми садимо такі от весняні гряди, насипаємо якби землю на корні, вона прячеться такі великі земляні домики і виявляється абсолютно білосніжна. Вирощування аспарагуса – справа кропітка. Розсади та обладнання дороговартісні, а врожай отримують лише на третій рік. Сезон спаржі – з квітня до червня. У цю пору час іде на хвилини. Одразу з поля її охолоджують, миють та сортують. Один час упущений времени – це один день уменьшення срока хранення даного продукту. Ось чому ціни на спаржу стартують від 150 гривень за кілограм. Страви з аспарагусом давно в меню найкращих ресторанів. Появи вітамінного овочу навесні чекають і звичайні домогосподині. Його їдять сирим, смажать, запікають і навіть готують десерти. Такі вітаміни, як А, С, Е,
Цинк, фосфор, калий, кальций. Клетчатка помогает нашему желудочно-кишечному тракту работать нормально и также для работы нашего сердца и профилактика против онкозаболеваний. Насправді, спаржа для українців – страва не нова. Її вирощували та вживали ще козаки, а називали овоч шпарага. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Херсонська область. 80% японців проти проведення Олімпіади в їхній країні. Змагання в Токіо мали відбутися торік, але їх відклали через пандемію коронавірусу. Тож, чи готова Японія зустрічати олімпійців? Про це Анна Філь. Такі протести в Японії вже стали регулярними. Майже сотня людей у середмісті Токіо вимагає скасувати літні Олімпійські ігри. Вважають, що велика спортивна подія спричинить зростання захворюваності на ковід. Мені здається, усім зрозуміло, що Олімпіаду треба скасовувати. Але і оргкомітет, і уряд просто бояться ухвалити таке рішення. Ми не можемо дозволити собі масштабне спортивне змагання, доки не подолали коронавірус. Останнім часом ковідна статистика в країні невтішна. Ширяться нові штами, а вакциновано лише приблизно 1% від усього населення. Як наслідок, понад 2/3 японців проти проведення Олімпіади в країні цього літа. Олімпіаду проводять лише для того, щоб в урядовців було відчуття виконаного обов'язку. По всій країні карантин. У нас надзвичайний стан. Спортсменам доведеться пережити чимало незручностей. Натомість в уряді Японії наполягають, зможуть безпечно провести ігри. Спортсменів-олімпійців планують тестувати на коронавірус щодня, а їхнє пересування обмежити. Чи дозволять глядачам дивитися змагання наживо, ще не вирішили. От тільки за статистикою, на стадіони прийшли б лише 3% японців. Ми були змушені заборонити глядачам з-за кордону відвідувати Олімпійські ігри. Також ми запровадили суворі карантинні правила. Дуже важливо, щоб люди їх дотримувались під час проведення змагань. Для посадовців і журналістів, які приїдуть на Олімпіаду, оголосять додаткові обмеження. Щодо порушників, нині ми плануємо запровадити суворі покарання аж до депортації. На спортивних аренах наразі тривають репетиції спортивних змагань без глядачів. Ось, приміром, тренуються новачки Олімпійських ігор, представники BMX-фристайлу. У безпеці на спортивній події упевнені. Ми ходимо весь час у масках, знімаємо лише коли виходимо на трек. Звичайно ж, користуємося антисептиками і обмежуємо контакти. Думаю, що проблем із безпекою не буде. Готуються до поїздки в Японію і українські спортсмени. Чимало з них уже зробили щеплення проти коронавірусу. Це обов'язково для участі. Олімпіада в Токіо розпочнеться 23 липня. Паралімпійські ігри – 24 серпня. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Дім королеви-детективу Агати Крісті виставили на продаж у Великій Британії. Це маєток у графстві Оксфордшир. У ньому письменниця із чоловіком оселилися 1934 року і жили до самої смерті Крісті. У триповерховому будинку 5 спалень, 4 ванні кімнати, робочий кабінет і бібліотека. Цей дім став прототипом резиденції міс Марпл, славнозвісної героїні детективів Агати Крісті. І саме тут письменниця працювала над романами про Геркюля Пуаро. Майбутньому власникові доведеться викласти майже 4 мільйони доларів. Український руфер підкорив хмарочос у Братиславі. Це той самий відчайдух із псевдонімом «Мустанг Вонтед», який 2014-го розмалював зірку сталінської багатоповерхівки в Москві кольорами українського прапора. Тепер хлопець піднявся на недобудовану висотку поблизу Дунаю і виконав кілька трюків. Компанію йому склав відомий словацький блогер. Головний пісенний конкурс Старого світу «Євробачення» сьогодні стартує в Роттердамі. Увечері відбудеться перший півфінал. Виступить на євросцені і український гурт «GoA» з піснею «Шум». Ця композиція, за прогнозами букмекерів, входить у десятку найкращих. Нагадаємо, «Євробачення» повертається після річної перерви. Торік змагання скасували через пандемію. Нині шоу проводять за суворими карантинними правилами. Музикантів тестують на ковід щодва дні. З конкурентами спілкуватись не дозволяють. Переможців конкурсу оголосять 22 травня. І на цьому я з вами прощаюся ненадовго. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Дякую, що ви з нами, і гарного вам дня!